Привіт, як тебе звати? Мене звуть Саша. Саш, ти вважаєш себе модною? Так. А чому? Тому що я люблю модно одягатися, люблю бренди всякі класні. Мені це дуже подобається. А відколи ти себе почала вважати модною? Ну, десь з 8 років. З 8 років я побачила, як модно одягатися, красиво, зараз модно. Дякую за інтерв'ю. Па-па. І тобі.